Кілька тижнів тому на городі багатодітної родини Ковальових із Софіївки з'явився лебідь. Несподіваний гість виконав екстрене приземлення, був знесилений та ще й з обідраними крилами. Господарі припустили, що птаха підстрелили під час міграції. Обробивши рани та нагодувавши, люди залишили красеня в себе. Найбільше пернатий здружився з 12-річною Ганусею. Дівчинка й дала йому ім'я Вася. Я заявила, що його так буду звати. Правда, ми спочатку сумнівалися, дівчинка це чи мальчик, тому що ми не спец в цьому. Живе Вася в сараї, окремо від свійської птиці. Індивідуальне в нього й харчування. До їжі лебідь примхливий. Ну, давали рибу, давали, тому що в інтернеті вичитали, що він рибою питається. Ну, він як-то на рибу не особо. В основному кукуруза. З людьми в дикого птаха цілковита ідилія. А ось стосунки з домашніми тваринами напружені. Погода він. Такий хороший. Да? Рани на крилах майже загоїлися, але відлітати в теплі краї Вася не квапиться. Залишити лебедя в себе назавжди ковальови не проти, але розуміють, що дикий птах любить волю. Воспитати як би дике животне це не дуже легко. Я дуже прижилася к Васі. Ну я б думаю, що йому більше подобається на дикій природі, тому що у нього там сім'я була. Повернути птаха в дику природу можна, якщо припинити його годувати, кажуть орнітологи. Тоді він змушений буде сам шукати собі їжу і відлетить у звичне середовище. Якщо ж лебедь уже прижився у людей, є інший спосіб. Передати в заповідник біосферний Асканянова, що ми вже неодноразово робили, або на приватні водойми, там, де лебедь буде триматись окремо від свійських птахів. І навіть якщо лебідь потрапить до іншої зграї, нічого страшного не буде. Птахи доволі спокійно реагують до присутності представників свого виду. Вони утворюють значні зграї під час міграції зимівлі, тому проблеми немає. В тому, що вони будуть в іншій зграї, то яка не є звичною. Що робити з несподіваним гостем далі, родина Ковальових ще думає. Нехай, кажуть, Вася спочатку повністю одужає, тоді й вирішать. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.